кораблі, які рік тому були захоплені Росією, повернулися в Україну, знаходяться в Очакові. Спробували себе у ролі посадовців лідери учнівського самоврядування. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Військові катери «Нікополь» та «Бердянськ», а також буксир «Яни Капу» вдома. Вчора всі три кораблі прибуксували до військового порту Очаків. Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, без зброї, без усього, без журналів. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15.20 перший стрійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16.30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир «Яни Капу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19.30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лістиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23.35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Між іншим, паралельно ми готові відремонтувати. Поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, вчора о 15.15 до військового порту Очаків почали заходити кораблі, які були захоплені Росією. Першому зону видимості підійшов броньований артилерійський катер «Нікополь». О 16.30 зайшов буксир «Яни Капу», його прибуксувало інше судно. Зустрічали кораблі 15 місцевих жителів із прапорами, співали гімн України. Близько 19.00 до порту прибуксував броньований артилерійський катер «Бердянськ». Лідери учнівського самоврядування на один день стали посадовцями та пройшли стажування в структурних підрозділах міської ради. Десятикласнику Олексію Шпакову дісталась роль міського голови. Після уроків хлопець сідає в крісло мера та вивчає папери. Говорить, треба розвивати порти, що привабить іноземного інвестора. Новий міський голова каже і про соціальний розвиток громади. Сьогодні я став мером, і я хочу більше вкладати грошей у медицину нашого міста та освіту, щоб наші люди могли краще жити і здобувати освіту. На один день лідери учнівського самоврядування віком від 14 до 17 років приміряли на себе ролі тих, хто працює в міськраді. Така ініціатива приурочена до 30-річчя Конвенції ООН про права дитини. Сьогодні до нас завітала 21 дитина, це актив шкільного самоврядування, найбільш активні юні городяни наші. Для того, щоб вони відчули
скажімо так, відповідальність, які мають чиновники, коли приймають рішення, і для того, щоб ми від них почули певні пропозиції для покращення нашої роботи, для того, щоб їм жилось в цьому місті краще. Побували й в особистому кабінеті Олександра Сінкєвича. Від міського голови почули про плани влади побудувати об'їзну дорогу в Корабельному районі. Сюди, через Прибузьке, ви виходите тут, приїжджати сюди, так буде сюди і в портову зону, Корабельний. Після цього школярі відвідали структурні підрозділи міськради, яких в Миколаєві налічується 10. Водний транспорт, порти, промисленні території. У нас город дуже специфічний, у нас практично треть міста зайнята водними поверхностями. В сесійній залі, де зазвичай депутати приймають рішення, школярі визначались посадами. Тетяна Хитрук – учениця гімназії номер 3, стала співробітницею департаменту енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій. Ділиться ідеями. Дуже інноваційним відкриттям є сонячні панелі. Це, на мою думку, дійсно важливо, і я підтримую це. Я думаю, що якщо б вони стояли на всіх наших будинках міста, це було б дуже класно. Я взагалі була б у захваті, і місто також. Після екскурсії та стажування в департаментах за круглим столом учні ділились враженнями та радили дорослим, як працювати. Катерина Ложенко, 11-класниця з 34-ї школи, говорить, сьогодні була в ролі першої заступниці міського голови. Під час жеребкування випала посада першого заступника міського голови. Йшла, взагалі не розуміла, що буде. Поспілкувалася з першим заступником, дуже так теплий прийом був. Розповів про всю канцелярію, що веде, це там неймовірна кількість документів. Каже, для молоді потрібно більше освітніх ініціатив. Хочеться насправді якийсь центр молодіжної освіти в цій сфері, тобто щоб діти могли на рівні міста вже писати якісь свої проєкти по проектному менеджменту і обговорювати, щоб більше було контакту з владою, щоб діти не боялися влади. Щось таке, щось типу школи, може, якоїсь. Я намагався відповідати на запитання дітей. Насправді вони були зовсім не дитячими, дуже повчальними. Сподіваюсь, вони інформацію, яку я надав їм, поширять між собою. А взагалі ця ініціатива дуже крута. Я думаю, що не дивлячись на те, що 33-річчя буває раз на все життя, потрібно впроваджувати цю ініціативу і надалі щорічно робити такий день. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йо Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!